Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 жовтня. Сьогодні у випуску. 7-10 днів до подачі тепла третині Сум. Такий оптимістичний прогноз засідання енергетичного штабу в облдержадміністрації. Сміттєзвалище замість сортувальної лінії. Жителі Тополянської вимагають прибрати непотріб з їхнього району. Відкриття пам'ятного знаку на алеї випускників. Інженерно-технологічний факультет СНАУ відзначає ювілей. 7-10 днів до подачі тепла в зону відповідальності котельні північного промвузла. Такий оптимістичний прогноз засідання енергетичного штабу в облдержадміністрації. Приватний трейдер, який заблокував надання лімітів котельні північного промвузла, вимагає погашення боргу 10 мільйонів гривень одразу, 10 в рахунок реструктуризації боргу. Тільки після цього в квартирах 80 тисяч сумчан можуть з'явитися тепло і гаряча вода. Опалювальний сезон у Сумах для соціальної сфери розпочався 16 жовтня, для житлового фонду, який обслуговує Суми Теплоенерго, 22 жовтня. Але третина міста, за яку відповідає котельня північного промвузла Сумського НВО, досі без тепла. Причина – відсутність лімітів газу через мільйонні борги за воду перед НАК «Нафтогаз України» та приватним газотрейдером. Аби знайти вихід з кризи, очільник Сумщини екстрено скликає засідання енергетичного штабу. Микола Клочко говорить про відповідальність керівництва котельні промвузла, яке вчасно не повідомило про проблему. Насправді ситуація залежить від міської влади, але тут ситуація специфічна. Дійсно, я розумію міського голову, що коли 5 жовтня вони отримали вже лист від «Нафтогазу», бланк так званий, да, який надається вже тоді, коли питання фактично вирішено щодо номінації, то і дійсно, якщо вірити словам міського голови про те, що вони не знали про комерційні відносини, це так і може бути між відповідно котельнею північного промвузла Сумським НВО та приватним постачальником газу. Проблема у газотрейдері «Інвестсервіс», який заблокував газові ліміти котельні через заборгованість у майже 20 мільйонів гривень. Погасити цей борг з міського бюджету неможливо. Крім того, ускладнює ситуацію заборгованість Сумського НВО перед НАК «Нафтогаз». Нам зараз треба терміново напрацювати, я вважаю, комплекс управлінських рішень, які призведуть до того, що сумчани всі повністю отримують тепло. А вже потім будемо з'ясовувати, мені здається, там, хто винуватий і що з ним робити. Це управлінське рішення, на мою думку, має бути закріплене по зонам відповідальності, за що відповідає міська влада, за що відповідає обласна адміністрація, за що відповідає державна чи Верховна Рада, я принаймні там підключусь, чим можу в межах повноважень. Я думаю, що навряд чи ми можемо там перекладати якусь відповідальність на котельню Сєвєрного промузла і ВАЦ МВО, тому що в силу тих обставин, які склалися, ми знаємо, які там обставини, і вірити їхньому слову, на жаль, зараз вже не можна. Товариство «Суми Теплоенерго» не може опалювати все місто. На це є заборона НКРЄКП, тому єдиний вихід – запускати котельню північного промвузла. Поки ми не отримаємо гарантії чітко по терміну, коли це буде відбуватися, ми просто будемо знаходитися в Києві і вести перемовини. Якщо потрібно, буду щодня ходити по всіх кабінетах, носити всі папери. Може, будемо підводити підсумки наших всіх домовностей, до яких ми дійшли, також за рахунок прийняття відповідних рішень сесії Сумської міської ради. Місто планує придбати частину приміщень заводу, аби той міг почати розрахунок за газ. На пошук можливості погашення боргів перед газотрейдером піде 2-3 дні. Потім 2-3 дні добиватимуться виділення необхідних лімітів від НАК «Нафтогаз». І лише після цього газ буде направлений до котельні, яка почне розгортання системи опалення. Я вважаю, що правильно сказали, що тут нечого шукати винних. Я думаю, що перший очередний шаг – це треба отримати номінацію «НАК «Нафтогаз України» і отримати або реструктуризацію, договір реструктуризації з незалежним поставщиком на комерційний газ, або письмо, що вони не возражають для пуска, для подачі газу на «Нафтогаз України». Ми зі своєї сторони технічно готові виконати транспортування до потребителя. На сьогодні форма взаєморозрахунку з газотрейдером 10 мільйонів одразу і 10 мільйонів з розсрочку ніби погоджена. Проте як буде в реальності, не знає ніхто. Наступне засідання штабу – 31 жовтня. Тоді ж відбудеться сесія міськради. За найліпшими прогнозами сумчанам доведеться чекати тепла 7-10 днів. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ.
80 тисяч городян без тепла та гарячої води. Поки міська влада веде переговори із керівництвом заводу, газотрейдером та НАК «Нафтогаз України», сумчани намагаються допомогти один одному. Вот уже вторую неделю котельная северного промысла срывает отопительный сезон. И пока чиновники наши ходят друг к другу, обмениваются мнениями, спорят, ищут крайних. От этого тепло в домах сумчан не появляется. А страдает, между прочим, уже порядка там 80 тысяч человек. И в данном ситуации я считаю, что наши своих не бросают. И со своей стороны мы прикладываем все возможные усилия, чтобы хоть как-то сгладить подобные неудобства. И решили за собственные средства закупить несколько сотен тепловых вентиляторов, экономичных, которые не будут оказывать большую нагрузку на электросети. И уже начиная с четверга будем их раздавать бесплатно, прежде всего малоимущим, пенсионерам. Фракція опозиційного блоку в міськраді підтримала звернення до уряду і президента з тим, щоб подолати наслідки зриву опалювального сезону у Сумах. Втім, доки у Києві думають, говорить опозиція, міська влада має діяти. Основна проблема в тому, що немає просто грошей на газ для запуска отопления. И то, что сейчас случилось, это следствие, не причина. Причина была еще в 2013 году, когда замдиректора завода Фрунзе на тот момент Романов еще в 2013 году предупредил, в случае подписания ассоциации с Евросоюзом завод будет не в состоянии обеспечивать ни отопление, ни работу, ни зарплату работникам. 75% всей продукции шло на север, 10% в СНГ, 10% в Азии и только 5% на Европу. То есть завод тупо остался без заказа, у него нет денег. Поэтому город и власть сейчас городская должна понимать, что та инфраструктура, которую она эксплуатирует, уже не годится. Все это было в Советском Союзе. То есть сейчас нужно находить выходы. Один из выходов, я считаю, это индивидуальное отопление. Хотя бы для той части, где есть потребители от северного промузла. Повітря забруднене викидами промислових підприємств. Немає школи та дитячого садочка. Перебої із громадським транспортом і сміттєзвалище на додачу. Жителі Тополянської та прилеглих вулиць обурюються. До них звозять відходи з усього міста, адже міська рада виділила земельну ділянку для накопичення і сортування сміття. Правозахисники впевнені, таке рішення порушує закон. На сполох б'ють і екологи. Подробиці далі. Сміттєве звалище на вулиці Космічній з'явилось майже два місяці тому. Люди стверджують, неодноразово бачили тут машини, що розвантажували непотріб. У мене, знаєте, питання одне. Ось мій онук. Я тут виросла, тут живу. У мене одне питання. Чому я не маю права на життя? Стали звозить сміття, ми ж бачили, і стали його трамбувати. Зразу сміття звозять, трамбують. Тоді перерили вони оце рів, щоб, знаєте, другі не завозили сюди. Ну, сам факт, це смітник. Вибачте, що я запитала одне питання у мене, чому я не маю права на життя? Асфальтний раз. Ладно, асфальтний. Ми при цьому асфальтному вже, так сказати, жили. Оце ось, вибачте, об'єкт. Центроліт, коли був побудований центроліт за містом города. А ось вам центроліт. Це хто розуміє, що це таке літійний цех? Це ось в центрі. І давайте ще смітник. Я вам сформірую. Оце концерн по знищенню людей. Тополі. Звалище площею понад 2 гектари. Щодня діти йдуть цією дорогою до школи. Тут в октябрі місяці в началі ванізм стояв і чаділа вже. Бомжі лазять, шукають желізо, там все, знаєте, вижигають щось. І тут пройти нельзя було. Пройти нельзя, ванізм такий. 27 вересня Сумська міська рада надала дозвіл комунальному підприємству «Сумижилкомсервіс» на розроблення проєкту землеустрою цієї земельної ділянки для накопичення та сортування будівельного сміття. Екологи стверджують, це рішення прийняли незаконно. Головною умовою є наявність проєктної документації, яка буде робитися на основі
інженерних та екологічних вишукувань, яка буде враховувати особливості земельної ділянки, території, коефіцієнту фільтрації ґрунтів, розраховувати межу санітарно-захисної зони, тобто враховувати безліч екологічних показників. На сьогоднішній день ми бачимо, що це санкціоноване сміттєзвалище. Екологічні експертизи не проводились, а сміття почали звозити ще до розроблення проектної документації, говорить правозахисник Олександр Соколов. Подобные полигоны, согласно ДБН, размещаются на расстоянии не менее чем 1 километр до границ города и не менее чем за полкилометра до общественной постройки или жилых домов. Как мы видим, здесь вот как раз гораздо меньше на расстояние, чем предусмотрено ДБН. То есть все это незаконно. Згідно рішення міської ради, земельна ділянка по вулиці Космічній відводиться у постійне користування Суми жилкомсервісу. Місцеві твердять, сміття сюди звозить і Амусон. Йде процедура виділення землі Суми жилкомсервіс, а свозять чомусь сюди Амусон, який не має ніяких взагалі розрішительних документів. Вже не говоря о невозможності свозити мусор і складувати його в черті міста. Чому так сталося і хто відповідатиме за сміттєзвалище біля будинків сумчан, мають визначити компетентні органи. Олександр Соколов вже підготував звернення до обласної прокуратури та екоінспекції. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Муніципальна мережа «Спільно» та «Розумний автобус» сумчанам презентували стартапи, які реалізовуються на базі платформи міських інновацій. Команди IT-фахівців та громадськість залучили до створення проєктів, що орієнтовані на становлення розумних міст. Платформа міських інновацій – це майданчик, на якому співпрацюють громадські організації, представники бізнесу та влади. Саме тут активні громадяни та IT-команди проходять шлях від ідеї до розробки кінцевого проєкту. Сьогодні фахівці платформи презентують те, над чим працювали кілька місяців. Муніципальна мережа «Спільно» та проєкт «Розумний автобус». Останній передбачає спрощене користування транспортною інфраструктурою міста за допомогою гаджетів і комп'ютерних технологій. Особливо важливий момент, який дуже часто не враховується, є цікава ідея і немає розуміння, як взагалі громадяни це сприймуть, тому що вони ж користувачі. От особливо, якщо стосується там розумний транспорт, да, от в даному випадку, там не тільки автобус йдеться, там дуже багато пов'язано з тим, як люди будуть взагалі користуватися, чи здатні вони, чи є цифрові навички, чи наскільки вони взагалі зацікавлені в цьому. Минулого року Сумська міськрада підписала меморандум із платформою інновацій, який передбачає співпрацю у роботі над проектами із розвитку та удосконалення найрізноманітніших сфер життєдіяльності міста. Ми бачимо цілісний розвиток нашого міста і хотіли б все ж таки, щоб проекти були адаптовані під наші вимоги, а не навпаки, ми брали проекти, які ми потім будемо доадаптовувати. Тому попереду ще велика робота і шанс є абсолютно у всіх проєктів. Будемо вже приймати рішення на рівні депутатського корпусу про підтримку таких ідей і, власне, їх можливого співфінансування в якійсь частині і запровадження в місті. Чи будуть ці проекти реалізовані у Сумах, міська влада визначить після опитування городян. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Відкриття пам'ятного знаку на алеї випускників. Інженерно-технологічний факультет СНАО відзначив ювілей. Понад 4 тисячі випускників за 40 років існування престижного мехфаку. На святкуванні, яке об'єднало різні покоління, побувала і наша знімальна група. Зустріч з юністю. Через десятки років вони знову у стінах «Альма-Матер». У стінах рідної 311-ї аудиторії збираються випускники різних поколінь мехфаку. Нині інженерно-технологічного факультету СНАО. Пройшло 40 років, як ми сюди поступили, і 35 років, як ми вже закінчили. Факультет механізації, той час, це сумський філіал Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва. Навчили і наукам, і життю, і все це пригодилося нам по життю, стати самодостатніми людьми. От, іменно інженерний факультет, він дає можливість себе реалізувати в усіх сферах виробничої, життєвої такої діяльності. Тому це щастя, що так поталанило поступити, закінчити.
Іван Демченко закінчив університет у 85-му році. Говорить, вражень вистачить для написання книги. По життю, я думаю, це саме класні роки пройшли. Багато чого бачили. Ну і приємно повертатися в свою альма-матер, я кажу, бачить зараз, яка, що розпочиналося, і зараз який навчальний заклад у нас є в області, я думаю, і в Україні. Це гордість нашої держави. Випускники називають СНАУ своєю родиною та горді з того, що навчалися саме тут. За здобуті знання завдячують своїм талановитим наставникам, які дали путівку в життя. Викладачі просто фантастичні тоді. Так нам Бог дав гарних викладачів. По-перше, що здавали ці академічні знання, це одне, а найбільше навчилися спілкуванню, тому що я сам навчався, жив в селі, і з села приїхав в місто Суми, то спілкування з грамотними, досвідченими, інтелігентними викладачами дуже багато чого давало. І за це я дуже вдячний їм. Сергій Карпенко закінчив виш 27 років тому. Однокурсники стали для нього колегами та вірними друзями, з якими йде пліч-опліч по життю. Годы студенческие были самые лучшие годы жизни, потому что здесь мы встретили друзей, которые на сегодняшний день многими мы дружим и сейчас. Многие стали кумовьями, ну, некоторые здесь в институте я встретил и свою жену, она в то время училась на ветеринарном факультете, с которой мы на сегодняшний день уже 28 лет живем вместе. Так что институт для меня стал, ну это, как говорится, колыбелью, откуда все и началось. Здесь я обрел специальность, по которой начал работать простым инженером-механиком в колхозе в то время. Ну и прошел жизнь до сегодняшнего, до руководителя сельхозпредприятия. Факультет механізації сільського господарства Сумського філіалу Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва розпочав підготовку інженерів 1 вересня 1978 року. Відтоді випустив понад 4 тисячі фахівців. Я себе десь внутрішньо відчуваю причасним до всіх випусків, тому що я працюю в університеті з початку відкриття нашого факультету і практично всі випуски, і оті всі люди, які зараз знаходяться мною, я їх всіх знаю особисто і десь якусь свою долю вніс праці в те, що вони стали такими сьогодні. Тому я дуже гордий за них, гордий за себе, гордий за наш факультет. Порозуміння відчувається і сьогодні. Не бачу, хто-то 40 років або 35 років як завершив, хтось 10 років як завершив, але на вулиці проходу не дають. Зустрічають, питають, як, що. В цілому дуже добре, що ми організували отут сільськогосподарський або аграрний тепер університет. Це і очаг культури. Університет відомий своїми випускниками. І кожен із вас вносить свою лепту, як кажуть, в те, щоб створити позитивний імідж навчального закладу. По вас судять, який навчальний заклад, як ми тут готуємо фахівців. 4 десятиліття тому на місці, де нині навчальний заклад, були лише пустир і чагарники. І саме студенти Мехфаку з юнацьким завзяттям будували навчальні корпуси і озеленювали цю територію. Саме такий бойовий факультет, саме виносливий, саме енергічний факультет механізації. Ми зробили лозунг такий «Свій вуз своїми руками». Так от ці ребята, які ви зараз бачили, от вони зробили свій вуз своїми руками. Це наша гордість, це їх гордість. І в нас ми привчили людей до труду. І от ви бачили, яка вже солідна публіка. Це крупні руководителі. На честь 40-річчя інженерно-технологічного факультету відкривають пам'ятний знак – алею випускників. А від самих випускників – дарунки вишу. 5 комп'ютерів для факультету механізації. І ми паспорта даримо сьогодні Михайлу Яковлевичу. Я думаю, це буде наш вклад в розвиття нашого факультету. Михайло Яковлевич. Мехфак завжди був лучшим факультетом в нашому інституті. Завжди Мехфак. Тому що на Мехфак завжди був найбільший конкурс. І самі, як говориться, лучші ребята і дівчата учились на Мехфаку. Випускники говорять, раді, що з кожним роком їх університет стає кращим, сучасним, інноваційним, потужним. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ.
Понад 500 учасників хорових, фольклорних колективів та вокальних ансамблів зібралися на Сумському районному фестивалі музичних талантів. Хто став цьогорічним переможцем співодарів – далі у сюжеті. Поки село співає, воно живе. 13 років поспіль співочі колективи з усього Сумського району збираються, аби позмагатися у музичному поєдинку. Учасників фестивалю фольклорного та хорового мистецтва «Співодари» цього разу приймає Сула. Щоб розвивалася культура на селі, щоб піднімався український патріотичний і національний дух, він завжди оспівувався в піснях і прославляв нашу рідну українську землю. Навіть похмура дощова погода не лякає мешканців та гостей Сули. Від самого ранку люди прямують до сільського клубу, де їх зустрічає виставка осіннього урожаю. Організатор фестивалю – відділ культури Сумської райдержадміністрації. Цей фестиваль вже проводиться 13 років. Має багато традицій, багато здобутків. І сьогодні ми його проводимо з новаціями, з новими ідеями. Проводиться велика виставка урожаю. Кожен учасник фестивалю покуштує гарну, смачну кашу. Учасників ми очікуємо біля 600 чоловік. Це 35 заявок сільських рад. В тому числі це 18 сільських рад, в тому числі 6 об'єднаних територіальних громад. Народний хоровий колектив Миколаївського сільського будинку культури на конкурсі «Співодари» не вперше і вже отримував призові місця. Втім, до цьогорічного конкурсу його учасники готувалися особливо наполегливо. Для нас має велике значення сьогоднішній виступ, адже ми на ньому не тільки участвували в фестивалі, а і захищали звання народного колективу. Тобто від нашого виступу багато чого залежить у подальшому розвитку культури в селі Миколаївка. Цей конкурс хорош тим, що він дає ще раз побути на сцені учасникам, почувствувати себе і далі рости свій рівень для того, щоб виступити удачно на Хліборобській, для поїздок в Київ, по області. 12 хорових, 5 фольклорних колективів та 18 ансамблів змагаються за першість у пісенному конкурсі. Усі як один певні. Пісня об'єднує покоління, запалює в серцях людей радість, зберігає культуру та звичаї народу. Знаєте, я скажу одне. Культура в селі живе, а живе село – живе Україна. І бачите, ну, люди задоволені, виходять, виступають. Тому що я всім желаю, ну, щоб вони достойно виступили і всі перемогли у цьому конкурсі. Явка висока, бажання перемогти є у всіх. Ну і саме головне, ви побачите, який дуже високий рівень. Дуже високий рівень. Але, мабуть, більше всього в кожному заході, це щоб люди проявили себе, показали себе, щоб їм було приємно, радісно. І в цьому, мабуть, і є соль життя. Кожен виступ супроводжується бурхливими оплесками глядачів. Визначає переможців журі під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України, завідувача кафедри хорового диригування СумДПУ Івана Заболотного. Село не втрачає свою душу, і це дуже велике надбання, це скарб великий. Тому взагалі, да, безумовно, кожен рік це все краще і краще. От, але головне все ж таки, мабуть, в тому полягає, що люди оживають, люди приходять на ці свята, воно надихає їх і на працю. За результатами фестивалю з 35 колективів-учасників 20 відзначено нагородами у 3 номінаціях, а гран-прі у співодарах здобули представники Старосільського будинку культури. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.